мене особисто і, очевидно, багатьох непокоїть те, хто претендує на міністерські посади. Носяться цими списками, це мені нагадує одну історію в одному з вузів, коли була звільнена посада декана факультету, жартівник повісив оголошення: у зв'язку з вакантною посадою декана факультету кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату. От я дивлюся, як з висунутими членами від різних фракцій носяться між Банковою і Грушевського. Та там деякі пройдисвіти, на яких немає де ставити тавра. То якщо вони будуть урядовцями по квоті певних фракцій, то хай краще буде цей уряд. То він взагалі титани мислі, гіганти порівняні з цими людьми. Не можна цих політичних покидьків пропонувати на посаді, бо вони комусь там заносять фалди. Ну так не може існувати далі.